перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх. Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші є в білому вбранні. А я йду сміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе дивоцвіт, усе кругом накрила. Це саме перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх. Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Вітаємо, вітаємо. Катю... Це найкраща сніговинка, Катя Малишева, свій подарунок вже. Ти молодець. Що у нас годинник Правда, показує? Правда, вона молодець. Ану, давайте, давайте покажемо, що Катя є молодець. Вона є відважний молодець. 23:44, я не знаю, у нас такого зв'язку з тим Майданом немає. Коли хтось почує гімн, кажіть, нам треба увійти до книги рекордів Гіннеса. Ми зараз дивимося на екран, який магічним образом з'являється на нашій сцені. А мастер-клас що, відмінили? Ну, не успіваємо. Зараз буде. Ну, тому що ми екран не на сцені должен бути. Зараз ми чекаємо на 23:45, ми будемо співати гімн. 23:55, звернення народу України до президента. Все це на нашому екрані. Хто чує гімн, співайте, ми підхопимо. Я дивлюся на своїх колег, на пана Євгена та пана Анжеліку, гімну поки немає. Вони про щось натхненно розмовляють, я думаю, що вітають усіх з Новим роком. Власне, у вас є нагода це зробити, там хто ще не встиг провести старий рік? Олександра, може ви не встигли? Ну, давайте ще послухаємо одне звернення одного пана. Представтеся, звідки ви? Олександр з Чернігівської області, міста Ніжин. Дуже добре, Олександре. Ну, кілька слів, напевно, ви можете сказати, поки ще не розпочався гімн. Я радий, що ми тут всі зібралися зараз і можемо так весело проводити цей час, що Україна об'єдналася в єдиному намаганні, прагненні до кращої долі, і що нас всіх єднає одні і ті ж слова, які нам дорогі, да, які ми зараз будемо всі хором виконувати. І що ці слова не просто написані на папері, а написані в наших серцях. І це дуже добре. Дуже-дуже дякую, справді. Хочу, аби бажання всі здійснилися, надати слово далі тесті Олександрі. Я знаю, що вона з Києва, прошу.
Побажання для народу України, для України, будь ласка. Мені б хотілося, щоб у народу України були гідні лідери, бо, як показала практика, сам народ може дуже добре збиратися і самоорганізовуватися. І такого народу, як наш, мені здається, що багато країн нам заздрять. Тому дай нам Бог доброго лідера, який все організує, а ми допоможемо так. Прекрасно. Олександра з Києва. Можете поаплодувати, хто замерз? Ще гімну немає, правда? Ну добре, тоді зараз попросимо пані Світлану. Я, до речі, повідомлення, технічне повідомлення. Якщо в когось немає бенгальських вогників на 00 годин 00 хвилин, я їх зараз буду видавати під сценою. Далі. За бенгальськими вогниками до Жені під сцену. Будь ласка, підходьте. Там. Ми зараз всі тут будемо запалювати трошки. А я насправді хочу привітати всіх, хто зібрався тут від відкритого університету Майдану. І ще хочу передати вітання своїй дочці, яка дуже жалкувала, що вона захворіла, і вона не змогла прийти. І тобі вітання. Вогники біля сіна. Я хочу поздоровити тільки всю свою родину. Тільки на сіні не запалювати, запалювати на нашій площі. З наступаючим Новим роком. І я бажаю всім українцям переможного року. Дуже-дуже-дуже дякуємо. Це дійсно цінні слова. Давайте всі активно зараз підійдемо за бенгальськими вогниками. І всі разом будемо світити, палати, зараз, горіти. Зараз. І ще одне звернення буде, так? Дайте Узбекистан. З Новим годом! Я узбекте, янгі йилингіз білян. Поняли, да? У кого ще немає? З Новим годом! Я узбек, янгі йилингіз білян. Це Ташкент. Ташкент ва Україна Ташкент. Ва дюдуч ба Узбекистан. Узбекистан яшасын ва і узбек ва Україна це дружба, да, поняли, да? Синоним годом. Узбек, янгі йилингіз білян. Ім'я як? Дуже-дуже дякую. Всі зрозуміли, яке було справді цінність на вітання з Новим роком. Тобто Узбекистан і Україна дружба, вогники, так? Вже запалили. У нас до Нового року лишається 9 хвилин. Аня, я тут. Я не бачу. Ну, я на сцені, все добре. Я тут вогники шукаю. Всі активно готують вогники, бо їх зараз прийдеться запалювати. Аня, приймаємо поздоровлення далі, оскільки в нас книга рекордів Гіннесу відкладається поки. Хто ще хоче щось сказати тепле Майдану?
Ми наближаємося до вас. Або до кого? До вас? І готуємо свої подарунки. Ну, кілька слів. Я думаю, ви маєте що сказати людям. Я хотів дізнатися, коли буде Rolling Stones. Ми можемо вам її включити. Ще хтось буде мати якісь побажання? А я зараз користуюся службовим становищем. У мене тут мати на Майдані, мені цікаво, що вона побажає народу України. Наталя Олександрівна, що ви побажаєте народу України? Надії, надії, і ще раз надії. Надії, прекрасне побажання. Ну що, збираємося всі разом? І ще буде одне побажання. Давайте, готуємо свої подарунки, готуємо вогники, Україні серпантин. Жень, зачекай, зачекай, тут мусить прозвучати одне ще побажання. Давай. Чоловік, людина, приходить в цей світ для того, щоб бути щасливою. Я бажаю Україні щастя. Це саме головне. Дуже-дуже дякую, але представтесь, будь ласка. Юлія Корольова. Дуже приємно. А з яке? Київ? Київ. Дуже дякуємо, Юлії, дуже дякуємо. Нам потрібна зараз хвилина тиші, бо ми маємо почути, чи починається гімн. Кажуть, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Запалюємо вогні, або можете ще почекати, ще маєте в запасі 4 хвилини.